Героям слава. Так, одразу хотілося б запитати, хотілося б, щоб ви нам окреслили ситуацію, в якій зараз перебувають наші захисники у Вугледарі і у Вугледарському напрямку. На Вугледарському напрямку ворог продовжує атакувати. Ці атаки вже дещо менш масштабніші, ніж були на початку. Вже не стільки він бронетехніки залучає, по декілька одиниць намагається висувати і за підтримки піхоти атакувати ними. Але наші захисники відбивають всі ці атаки, ворог продовжує зазнавати великих втрат, і нічого у російських окупантів на Вугледарському напрямку поки що не вдається. Хотілося б запитати, яка динаміка штурмів за останні дні на цьому напрямку? Тому що зазначав речник об'єднаного прес-центру Олексій Дмитрашківський. Він повідомляв, що лише за останню добу в районі Вугледара було знищено цілу батарею гаубиць Д-30. Як часто відбуваються такі от штурми, такі от атаки? Ну і загалом, як Збройні сили України з ними пораються? Атаки відбуваються щодня, по кілька разів на добу. Ворог не відмовився від своїх намірів спробувати захопити це місто. Бої там подекуди і на близьких дистанціях тривають. Справді багато ворожої артилерії працює, тому що ворог, зазнавши втрат при спробі наступу, він перейшов до своєї улюбленої тактики, намагається зрівняти Вугледар з землею, але артилерії і снарядів у нього не настільки багато, як було влітку, ще досить багато, але немає аж настільки великої переваги, тому у нього зараз немає можливості, як робив він це влітку, стирати наші міста з землі, а потім в них заходити. Тому оборона Вугледара триває, ворог зазнає втрат і просування у нього немає в напрямку цього міста. Пане Олександре, і щодо авіації ворожої, хотілося б теж поговорити. Ми зараз бачимо і чули врешті інформацію від наших колег західних, які сповіщали про те, що вздовж українських кордонів зосереджена чимала кількість ворожої авіації. Ми бачили сьогодні вранці вже пуски. На щастя, ніби критичного нічого такого, дуже велику кількість позбивали наші сили протиповітряної оборони. Але вздовж лінії фронту, чи активізується ворог саме в плані авіаційних ударів? Ворожа авіація вже давно працює активно на всьому фронті, але наше ППО, наші бійці з переносними зенітно-ракетними комплексами, вони працюють дуже вдало. Зі статистики навіть можна бачити раз на кілька днів, чи один, чи декілька бортів ми збиваємо. Я також бачив цю інформацію про те, що начебто російські окупанти зосередили велику кількість літаків на наших кордонах. Але я дивлюсь на це оптимістично, тому що росіяни ж намагалися в перші дні після 24 лютого завдавати масованих авіаційних атак, але було багато збито їхніх літаків. І тому після цього такої масовості вже не було. До одиничних вильотів вони перейшли, які тривають уже довгий час. Зараз у нас набагато більше і комплексів ППО, і велике дуже насичення у військах переносних зенітно-ракетних комплексів. Тому хай спробують. Від них, звичайно, можна чекати будь-чого. І, можливо, вони там спробують якусь повітряну масовану атаку провести. Але ми готові. І я думаю, це стане чорним днем і катастрофою російської авіації, якщо вони спробують здійснити такий масований наліт. Так, дійсно, сподіваємося, що це дійсно буде катастрофою. Ну і повертаючись до заяв речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексія Дмитрашківського, він зробив низку заяв стосовно Вугледарського напрямку, і він вказував, що російські війська зараз змінили свою тактику у напрямку Вугледара. Вони припинили вночі атакувати позиції ЗСУ. Чи спостерігаєте ви зміну цієї тактики і от наскільки вона дієва? Насправді, можливо,
Трошки менше атак стало вночі, але продовжують вони вночі також атакувати. Ну і вдень, і вночі вони зазнавали значних втрат. Я би так сказав, що останніми днями в цілому їхня атакувальна динаміка зменшилася російських окупантів, тому що величезних втрат вони за всі ці дні своїх штурмів зазнали, і поки що їх продовжують командири гнати вперед, але роблять вони це порівняно меншими силами, ніж оці колони йшли на початку штурмів. Тому захисники готові, завдають втрати вдень і вночі, всі на чергуванні, і яку б тактику там ворог не застосовував, але буде зазнавати втрат і надалі, і взяти йому Вугледар не вдасться. Пане Олександре, ми певно річ на це сподіваємося і віримо в наші Збройні Сили України. Ви зазначали, зокрема, що ворожі наступи продовжуються як вдень, так і вночі. Для проведення спецоперацій вночі там необхідне спеціальне обладнання. Я кажу зараз про прибори нічного бачення, тепловізори. Як із цим у ворога? Що вам відомо про оснащення? І ще один такий момент. Можливо, вашим підрозділам, нашим військовослужбовцям щось необхідно? У вас є змога звернутися до глядачів. Ми потім оприлюднимо на Ютубі ось цю нашу розмову і певна річ, сподіваємося, що глядачі будуть донатити, будуть допомагати нашим військовослужбовцям на те, що вам наразі необхідно. Нашим військам завжди потрібні і прилади нічного бачення, і тепловізори. В цьому ще далеко до повного насичення. Звичайно, що все це у нас є, але це ті речі, які потрібні постійно. Ну і у ворога вони також є. Все-таки тут не потрібно його недооцінювати. Багато у нього і живої сили, і техніки, і також є засоби для ведення нічних боїв. Це великий потужний ворог, і атакувальні спроможності у нього ще зберігаються і будуть зберігатися ще довгий час. Так, хотілося б ще запитати стосовно цивільного населення. З'явилася буквально вчора новина стосовно того, що правоохоронцям вдалося евакуювати останнього підлітка, останню неповнолітню особу, яка жила, власне, у Вугледарі. Попри це, у місті лишається понад 300 людей цивільних ще. Чи спілкувалися ви з місцевими? Чому ці от 300 громадян залишаються у Вугледарі, попри постійні обстріли міста? Ну і, власне, чи є у них можливість виїхати, евакуюватися на безпечну територію України? Виїхати з Вугледара зараз досить складно. Триває евакуація місцевих мешканців. Її проводить поліція, проводять військові. А ті, хто залишився, хтось не встиг виїхати. Хтось каже, що йому нема куди їхати. Але зараз люди змушені сидіти в підвалах, і тому що тривають артилерійські обстріли, ситуація там складна, і у цивільного населення ситуація там складна. Звичайно, було б добре, щоб люди все-таки свідомо виїхали ще до початку активізації бойових дій, тому що на Вугледарі насправді бої тривають вже дуже давно, вже кілька місяців. Це остання активізація просто була в крайні декілька тижнів. Але ситуація там завжди була складною, ну і дивне рішення людей, які залишились, там залишитись. Почули вас, пане Олександре. Дуже дякуємо вам, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Для глядачів я нагадаю, що Олександр Войтко, військовослужбовець ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Вдячні вам дуже. Дякуємо вам.